На календарі 20 травня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 11 хвилин, захід о 20 годині 25 хвилин. Тривалість дня 15 годин 14 хвилин. Місяць у водолії. Йде 21-ша місячна доба. Сьогодні імени відзначають Давид, Йосип, Стефан. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. У травні все квітує, а в червні визріває. Травневий дощ, як з грибами борщ. За народними прикметами, якщо у день пройшла гроза, але не схолодніло, вночі вона знову нагадає про себе. А зараз якою буде погода 20 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер східний – 2,5 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 13 до 19 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 19-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 16 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 32,5 градуси тепла була зафіксована у 1996 році, а мінімальна – 5 градусів морозу у 1964 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 20 травня? Овни. Украй несприятливий день, фінансове становище погіршиться. Стосунки з близькими будуть відрізнятися непередбачуваністю, можливі конфлікти через ваше небажання визнати свої помилки. Тельці. День сприятливий для роздумів, час духовного очищення, самотності та зосередження на філософських проблемах. Не беріться за справи, суть яких розумієте слабо. Не давайте порад і не прислухайтеся до чужої думки. Вона може виявитися помилковою. Близнюки. Украй несприятливий день, який пройде під знаком духовних метань, спокус плоті, ілюзорних надій. Нове знайомство або спілкування зі старими друзями може послужити причиною непорозумінь та втоми. Раки. Зустріч з друзями та близькими може послужити причиною втоми та перенасичення, тому плануйте провести частину дня на природі, в тісному сімейному колі. Теплі обійми коханої людини зігріють душу, і ви відчуєте себе щасливим. Леви. Не виключено, що фінансове становище погіршиться. Ваша недовірливість або бажання будь-що проникнути в суть речей призведе до смутку і розчарувань. Стосунки з близькими людьми будуть відрізнятися непередбачуваністю. Діви. Сьогодні зірки не виключають появи на вашому шляху невеликих труднощів, особливо, якщо нові задуми відносяться до розряду ризикованих. Здоров'я погіршиться через хронічну втому. Ймовірно, що з'явиться вірний друг або партнер, який допоможе знайти вихід зі скрутного становища. Терези. Сьогодні займіться зміцненням свого здоров'я та авторитету у близьких людей. Перша половина дня чревата прорахунками чи обманами. Ваша зайва довірливість спричинить фінансові втрати. Ймовірна зміна особистого життя на краще. Скорпіони. День сприятливий для занять улюбленою справою, особливо для людей творчих професій. Ви зможете розкрити свої таланти, досягти успіху і визнання в тому, про що поти завжди мріяли. Це може зробити вас по-справжньому щасливим. Стрільці. Дуже ймовірна незапланована поїздка або неприємна звістка, яка призведе до непередбачених витрат або ускладнить відносини з близьким оточенням. Зірки не радять займатися вирішенням справ сердечних. Козероги. Розташування зірок, як і раніше, несприятливе. Сьогодні велика небезпека хвороби або травми. Так що будьте уважні та обережні. Не виключено, що доведеться понести непередбачені фінансові витрати. Але вам не слід забувати, що навіть в такому положенні ви не повинні обділяти увагою близьких та коханих людей. Водолії. Цього дня простіть образи вашим недоброзичливцям. Сьогодні навколишня дійсність проєктується на вас, тому стежте за прикметами. Корисно посидіти біля вогнища або при свічках. Риби. День символізує підготовку до більш активного циклу, який розпочнеться з наступного тижня.
Цей день сприятливий для осмислення досягнень і проблем у вашому житті. Добре наводити порядок у справах, можливий візит гостей чи родичів. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!